Це так зване перше фінське приміщення, власне, тут знаходиться головний склад ліги. Звідси можна Каморка по ПК, да? Машка хоче до дядька. Ні, ну а що це було? Таємний підвал. Ці історії, такі віші на тривіні ось. Так само тут міг знаходитись колись такий невеличкий дегустаційний зал, де аптекар міг пробувати, чи то файне це вино, чи не файне, чи може ще треба настати, чи може щось додати. Ось такі от в такому стилі використовуються на лаборатурі. Ну, власне, як в будь-якому підвалі. Це було потрібно не тільки для зберігання вина, але й для зберігання певних ліків, певних препаратів, які зберігалися в другому залі. Куди вас і запрошую, куди будете готові. Чекаю вас. Ми виходимо за третій музей, приблизно 500-700 експонатів музейного значення ми побачили. Ну і підемо до останнього вечері, але не побачили експонати. Ну і бачимо така дзвінка, символ виборів, вже наші голові щось розказали.